У мене молодший брат, да, в нього був дуже жорсткий факап. Він мав відправити своєму другу, як він ходить по школі, курить курилку, матюкається, переговорюється з вчителями, і випадково ці 12 відеоповідомлень він переслав брату старшому. Брат все побачив, нагнув його очень кріпко. Ну і згодом мені Гріша: «Алло, сеструнечка, привіт, любима моя, сама краща сестричечка. Дуже скучаю, чуєш, а я на карточці гроші». Я говорю: «Слухай, ти, говорю, ти, ну, куриш?» Він каже: «Да». От я говорю Гріші: «Для того, щоб мені в школі покурити, треба було прикласти дуже багато розумових зусиль. Треба було сигарети купити, треба було знайти час на великій перерві, щоб побігти в місце, яке ти зарані знайшов, щоб тебе не спалили в школі, бігти туди, на одишки отак, запалити цю сигарету. Вже і курити не хочеться, да? Але треба було. Так. Знайти спосіб, як тримати цигарку, щоб не воняли руки. На оцій одишці ви курите сигарету і курите дуже швидко. Бо, по-перше, ти боїшся, що зараз хтось іде з вчителів, а не дай Бог. Мама! Стрельне сигарету хтось? Так. По-друге, в тебе велика перерва, а тобі ще помімо того, як покурити, треба зайти в столову, взяти булочку, заїсти, щоб від тебе не бзділо. Ти за 4 тяги її викуриш, ригаєш. Ти знаходиш чим заїсти це, занюхатись, запшикатись, щоб коли ти зайшов в клас, не воняло. Це ж просто мислительний процес. А зараз ти взяв дудку, яка пахла клубнікою. І все. І можеш прям... Все, в туалеті покурив, можна нема нічого. Можна навіть в класі, можна в класі, да. Ну. Я говорю: ти такий взрослий у нас, куряга. Ти куриш? Кури сигарети.